Послання 1093. Поки процвітає любов, людський рід може вціліти. 4-3 квітня 2014 року Божого, 17:11. Моя ніжно улюблена дочко, любов є одним з наймогутніших Божих дарів. Поки процвітає любов, людський рід може вціліти. Любов перевершує всяке зло, поділ і ненависть, бо вона є від Бога, який є всемогутній, і жодна сила зла не може знищити її цілковито. Коли душа по-справжньому наблизиться до мого серця, я наповню її любов'ю. Я огорну таку особу цим даром, і тому вона не зможе ненавидіти інших, навіть тих, які над нею знущаються. Коли любов присутня в душі, Бог використовує її, щоб притягнути до себе інші душі. Вона використовується для того, щоб приносити радість і втіху потребуючим і страждаючим. Любов є благодаттю, однак вона надається вибраним душам, щоб вони ділилися нею з іншими, на славу Божу. О, яку радість приносять мені ці душі, коли вони приймають цю любов від мене безумовно, коли вони радо приймають мою присутність з відкритим серцем і дозволяють мені наповнити свої душі. Тоді ці душі стають моїми посудинами, і як добре вино будуть наповнювати і задовольняти душі тих, які є спраглими моєї присутності. Любов є способом мого спілкування зі світом до настання великого дня, коли я прийду, щоб повернути собі моє царство. Де є присутня справжня любов, там є я. Де немає любові, там немає мене. Багато людей відгороджуються від мене, а тому вони не здатні відчувати повноту дару любові, так як повинні відчувати. Я обіцяю усім вам, що я буду поширювати дар моєї любові через цю місію. Моя любов буде вашою характерною рисою, і всі ті, які відгукнуться на мій заклик, будуть огорнуті моєю любов'ю, якщо відмовлятимуть цю молитву Христового походу. Молитва Христового походу 145. Наповни мене твоїм даром любові. Найдорожчий Ісусе, наповни мене, порожню посудину, даром Твоєї любові. Наповни мою душу Твоєю присутністю. Допоможи мені любити інших так, як Ти любиш мене. Допоможи мені бути посудиною Твого миру, Твого спокою і Твого милосердя. Завжди відкривай моє серце на потреби інших. І дай мені благодать пробачити тих, які відкидають тебе і зловживають мною. Допоможи мені проголошувати твою любов на зразок того, як ти міг би чинити це, будучи на моєму місці. Амінь. Я торкнуся душі кожного, хто дозволить мені увійти. Любов принесе вам вічне щастя. Приймаючи мою любов без сумнівів і з відкритим серцем, ви принесете мені велику радість. Мій дар тепер є вашим, і я бажаю, щоб ви розмістили цей дар любові перед собою і вкладали його в усе, що ви робите, розпочинаючи від сьогодні. В цей спосіб ви допоможете перемогти ненависть, яка заражає людство і походить від сатани. З цим даром любові я вливаю на усіх вас особливе благословення. Благословення унікальне і потужне, яке ви відчуєте, коли будете відмовляти цю молитву, і особливо в молитовних групах Христового походу, що є особливо важливим у цій моїй місії спасіння. Ваш Ісус.